У Луцьку попрощалися з трьома військовослужбовцями – Євгеном Акогоном, Антоном Кравченком та Сергієм Кузлюком. Бійці відспівали у соборі Святої Трійці. Євгеній Макогон родом з Донеччини. Чоловік загинув торік, 26 липня, під час бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Йому було 38 років, розповідає теща Валентина Гончарова. Оце тільки там прийшли результати ДНК. Він самий найкращий на світі. Це чудова людина, світла людина. Який він був, таке сонечко сьогодні світить. І він пішов захищати свою вітчизну, його ніхто не заставляв. У нього залишилась дружина Ксенія і донька Агата, учениця 3-го класу. Торік влітку у тому ж бою загинув 35-річний Антон Кравченко. Попрощатися з захисником прийшли його побратими. Ми разом з Антоном почали служити в червні. Він приїхав з міста Токмак своєю дружиною. Чудовий товариш, побратим, дуже його сильно любили, поважали. Загинув при штормі села Роботине, він ще був живий, його побратим відтягували, але помер на руках. Лучанину Сергію Козлюку було 46 років. З перших днів повномасштабної війни служив в 100-й бригаді, був кулеметником, каже військовослужбовець Юрій. Побратим, який ніколи не сказав, не піду, і буде тяжко без його. Веселий, добрий, позитивний, все, ну просто щира людина, яка мала серце в собі. Хороший батько, любив дітей, діти його дуже любили, дочка дуже його любила, дуже буде не вистачати його. Сергій Козлюк помер 30 березня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Луганської області, говорить син захисника Віталій, який нині теж воює. Ще тато, як був на Бахмутському напрямку, то зізвонилися, зустрілися там на нейтральній, так сказати, території. То трохи поспілкувалися. І за 3 дні до цього, то як тато пішов на той світ, то тоді ще спілкувався по телефоні. Старалися по телефоні на цей за війну нічого, такі наші домашні справи там говорили. Татом дуже пишаюся. Тато дуже здоровий був. Тато взагалі молодець, не наш герой. Завжди будемо пам'ятати і віримо в перемогу, і вона буде. Всі помстимося. Після завершення чину похорону домовини з полеглими бійцями пронесли театральним майданом. Поховали Євгена Макогона, Антона Кравченка та Сергія Козлюка у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.